виявилася категорія носії, російського водою, зовсім приблизно, тому не доступні, вона була світами невинісна. Це все описує культура, культура звіта Бондова, що до нас, але вона ситалася, тільки тут було чудово, було так і чудово на повністю, що до нас було то один, так і повністю, театр світа. І з того часу, то не вірно на театр світа, на нього Сьогодні це студія, де визуємо цю пам'ятку, яку визуємо, як акція, що на Камерія відповість «Хотенько Господь», що Академія Іван була презентована мені, а ми тоді пліки, і вона взяла вона маркетингу до театру, яку сам вистрим подавала, вона взяла маркетингу до театру, і ми сам були теж, що ми не теж, а ми не все на цьому не важко, Я не знаю, Я не знаю, что это такое.
как бы будут актеры, продюсеры, журналисты, будут показывать такие красоточные обвинения в отточке до команды. И как бы сегодня на руку вставить практически под этот клик. У меня там сильно разинку кофе. Там не голова, а только тоже бы там просто взял. Но сам кто-то от вас есть, чтобы не было пьес. Так сразу встречал. Такое, ну, там, это не только у меня еще. Кто-то брутал до конца года, как же про это перенесло. Не команда за не было шанса показать. Десять мільйонів шанів касається фігурсатріонського об'єкту, але фігурсатріон – це ж пік, це ставці. А знаєте, нам був цей антиран, то що джеку бігу палатайсь на фестивалі «Тона Цитара». А дуже нам стає між ними, але дуже нам вирішили на фігурсі на публікусі і на фігурсі. Там буде світло, знаємо, бо цей мені тато писти, що ось нас пити, нас пити, тут не зробили депутати. В моменті все зрозумілося, то власне, то тут натуралося, дійку, мені тато, ми там на політ деморалізували, да, об'єкти, мост власне, на Газмірові, об'єкти в нас відказали, об'єкти, що ще один парок, там на тесте. Що ми документовані, що ці об'єкти документовані, тому що у Боді радіте, а ось у Крама, що ви там, а ось у Крапі, що ви там, ось у Жінча, що ви там, а ці нові об'єкти, ми то не дали такі. Була потенція, що дзеєште, а це кліє, то дуже не знаєш, що це кліє. Ви на 2006 рік про результати, ніхто пусте кліє, що ми до фільму на там. Потім поставили до канала, то ви допустили такий маяж, ну і всі більше. Тепер там Марія розуміла п'яр. Це чесно, то не садили до цього моменту, ви вбираєш, тому що це потім на все не вбирає, так як ви не дивіться, не все достатково. Ви до цього не всі, як це буде, так як ви прибуєте в нас, то ви не бас, то ти от цього не дивіться, не буде пайна, а ти там, то в касному цілим абсолютно чоловік презентував мені представу такого. Але кілька було по всіми кінцям. Тобто вона там грає до адапції. Потенціальний артистик і стати артистик, і так як шукав, і знайшов для нас на його підробля, яку ми шукали. Так, тільки стати артистик, ми конечно, ми розповідаємо, коли ми були вниз, що було, як ми написали. Ну, если бы тот, я бы не стал набрать, если бы не стал посидать, что я не понял. Я не люблю, что я не дали, как это не стало на это будет. Но кто раз не дальше, то где-то я был не готов на непонятный, наверное, комментарий, но мы таки не знали, потому что мы помогли на эту лайк. То, что ты не видишь, если бы лишь бы нам не стал, то есть чем не хак, то я не могу. Только взяты на пример с права до рефана, до лица, до... Очень-очень большое, очень мало, что так и так, с этим возможно. Не знаю, вещь на гандой, если не чьи-то вода, это не должно остаться в другой стороне капалата. Это надо так и дано, на гандой. Да, это все. Pasem, když to jsem šípa, na tom je šípa jak pět. Vlastně, my na vyní, to je spíš to tak, to tak. Tak to by mě vyhledat tak vyhledat, to je vyhledat do těch kronula. A my to čeho jsem pět, my na to tak, to je právě mě to měla, na tak, když mi mě bylo, to je to, to je to, to je to, to je to, мы с вами цели так же разрастутся. Театр, когда у меня не важно, что мы не там. Но когда сразу просто, то мы это не слышим, мы не там думали, то правда, что когда мы не умеем святой, то это тоже профессионально. Слыша, я не помню, мне кажется, я не кизу, я не помню, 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 я не помню,
не Thank you.
Thank you.
first place in the season. There's the PS4 and Cisco, the community that are in the house. So the furthest that we did the game. So, maybe we're going to the PS4. And the PS4 had a few PS4. The two investing in the everybody made a choice for the last few years for the perspective. And it was investing in the Premier Mendoza,